Верховній Раді України з'явився новий законопроєкт, який пропонує зменшення терміну покарання для усіх, хто може пройти бібліотерапію. І сьогодні ми дізнаємося, наскільки це спрацює і чи дасть свої результати. І саме до цієї бесіди ми запропонували прийти до нашої студії Андрія Біліка, адвоката, адже у пана Андрія є величезний досвід роботи із злочинцями, так, і з людьми, які в тій чи іншій степені мали якесь покарання, так, ми сьогодні зможемо поговорити про те, як ви думаєте, чи це спрацює? Ну, взагалі, сама ідея, наскільки вона може бути прийнятною для нашої країни? Доброго дня. Я вважаю, що вона не тільки спрацює, і на сьогодні судді вже намагаються це імплементувати для того, щоб вони використовують в своїх вироках, зобов'язують звинувачених, скажімо так, прочитати деяку літературу, яку вони, скажімо так, судді підбирають, виходячи з того, скажімо так, кримінального злочину чи про проступку, який вони вчинили. Дуже відомий є суддя в Одесі Малиновського районного суду, який перший впровадив таку практику для того, щоб він своїх звинувачених, да, скажімо так, осіб, які він бачить, що вони не можна до них застосовувати суворі покарання, да, а необхідно йому пом'якшити покарання, або і одночасно зобов'язати прочитати літературу, яку, на його думку, є дуже важливою для того, щоб ця людина усвідомлена вчинок, який вона скоїла. Так. І, на його думку, це дуже допомагає цим особам виправитись, по-іншому звернути увагу на життя, на його вчинки. Цей суддя давав вже декілька коментарів, інтерв'ю, яким розповідав, що 17 років вже його суддівська діяльність, і він за цей час побачив, що дуже консервативно ставляться до вироків. Да? Кримінальне законодавство є дуже консервативне, і треба якось це змінювати. І він таким чином в своїх вироках, на сьогодні це трохи більше 10 вироків він зробив, де зобов'язав осіб. Він зазначав, що є, скажімо так, особи, які там, наприклад, проникли в автомобіль, вкрали магнітоли, він підбирав їм відповідну літературу, яка дає можливість усвідомити вчинок, який вони зробили, і по-іншому звернути увагу на життя. Він звертає увагу, що ми чому про нього говорити, тому що він саме відомий, який почав цю практику, і його практика далі була, скажімо так, виконана і розповсюджена іншими суддями. Ця практика дуже, скажімо так, більшості... А відгукнулася, да, так? Відгукнулася, особливо в Одесі, да, і є в інших містах, де судді, побачивши, да, це ж у нас інформаційний простір дуже швидко розходиться, причому, як я кажу, він дав інтерв'ю і дуже цікаво все розповів, вони побачили так, що можна це упроваджувати в своїй діяльності, почали таким чином зобов'язувати таких осіб читати книги. Тому що є така думка, наприклад, для осіб, які, якщо ми не кажемо про злочинців, про осіб, які, скажімо так, наркоманів. Да? Для того, щоб його ефективно реабілітувати, необхідно йому змінити спосіб життя і середовище, і людьми, з ким вони спілкуються. Це навіть, скажімо так, загальна практика, не тільки у нас, а більше за кордоном, в Європі. Да? Для того, щоб ця реабілітація була ефективна, необхідно цю особу перемістити в інше середовище. Інше середовище йому дає інше розуміння життя, інші люди з іншим, скажімо так, мисленням до життя, способом жити, таке інше, вони його змінюють. І у нього реабілітація дуже швидко проходить, тому що він бачить зовсім інше. А як я розумію, я не фахівець, а наркомани – це більш психологічний такий стан, да, який він повинен після реабілітації, от такі фізичні наломки,
пройти, і вже для того, щоб він до цього не повертався, у нього було, повинно було зовсім інше усвідомлення. Тому і я думаю, що такий принцип можна застосувати до нашого питання, тому думаю, вважаю, що це і потрібно, і це буде дуже дієво. Насправді можна схитрити, можна вдавати, що ти прочитав, наприклад, так, там же треба потім скласти іспит, тобто треба, щоб ця людина, от яка вже прочитала скількись книг, щоб вона усвідомила, тобто не просто він прочитав і нічого не зрозумів, а щоб справді пройшов якийсь переломний момент, який вплинув на його рішення, так, на той, на скоєння того злочину, щоб він подивився по-іншому, так, щоб він виправився, тобто сам процес виправлення важливий. І от як це перевіряти? І чи потім вдасться цій людині схитрити, чи щось іще таке зробити? Тобто, ось як ви думаєте, ця от саме частина, вона допоможе? Ну, по-перше, необхідно розуміти, що є відповідні органи, які перевіряють виконання рішення суду, да, до яких ці особи регулярно приходять, да, звітують, що вони робили. Якщо ми не кажемо про зобов'язання прочитати книги, ми кажемо взагалі, да, є орган. І як цей орган також має можливість і зобов'язаний перевіряти, скажімо так, вчинене суддєю зобов'язане відносно цієї особи прочитати ту книгу. Яким чином вони це роблять, я не можу вам сказати, але я думаю, що вони яким чином це роблять. Ну, тобто, необхідно ж розуміти, необхідно почати з малого і прийти до більш, скажімо так, вагомих, як ви кажете, написати звіт, реферат, розповісти або інше. Да? Тобто, багато яким, скажімо так, можна способів провадити для того, щоб порозуміти, прочитав чи не прочитав, усвідомив чи не свідом. Не треба вчити по маленьким крокам, і таким чином це буде мати в майбутньому великий результат. Ну, тобто ми бачимо, що насправді все залежить від виховання, від справді того середовища, про яке ви казали. Так, коли так. Людина формується правильно, вона не буде здатною скоювати ті чи інші злочини. У неї буде інше усвідомлення життя і взагалі усього правосуддя і інших різних тем, з якими зіштовхується людина. Тобто насправді, якби він читав раніше, якби він все це розумів, то він би цього не зробив. Виходить так? Ну, так, приходить приблизно так. Так, суддя, от що про нього, ми кажемо, це так, автор, да, можемо там, негласно автор цього законопроекту, який спонукав, мабуть, на це. Він вказує, що він звернув увагу на те, що ті особи, які попадають до нього до суду, вони навіть не розуміють, що вони вчинили злочин. Тобто, з їх переконання, вони вчинили нормальне, да, із моральної точки зору, із закону і таке інше. Тому і застосування, скажімо так, про читання книги, де автор розказує там різні історії, це ж історія пов'язана, був там початок, середина, мораль, там епілог і таке інше. Він усвідомлює всей путь того героя, якого він читає, і наслідки ці. І таким чином він розуміє, що він не взагалі невірно жив, невірно мислив, взагалі багато чого не так робив, як треба. У нього нове усвідомлення, і це дасть йому можливість в подальшому змінити своє життя і більше не, скажімо так, не бути злочинцем. Пане Андрію, ну, насправді ми ж розуміємо, що ті люди, які і на самому початку були усвідомлені, так, вони ж не будуть нічого скоювати подібного, так, але може бути випадково. Мені здається, що от якраз до тих, хто це зробив якось так, і можна пом'якшувати, так, і не так їх суворо карати. Але ж ми ще й розуміємо, що ті люди, які справді готові скоїти злочини, то до них, можливо, і примусові потрібно вносити міри покарання. От як ви на це дивитесь? Тобто пом'якшення чи не дуже пом'якшення? Примус, ну, чи дивіться, ні? Примус читати? Чи цей тут не піде? Спосіб застосовується, скажімо так, до нескладних злочинів. Да? Є ж різні ступені тяжесті злочину, і це можливо, є доречне до незначних, да, злочинів, да, які, скажімо так, ну,
люди там, наприклад, неповнолітні, да, там застосують. Ну, я приклад привожу якийсь там незначний злочин, як суддя розказував, там вкрали магнітолу. Якщо ми говоримо там тяжкі злочини, то це не буде застосовано і там не буде результату. Да? Там людина свідомо там в більшості випадків вона усвідомлює, що робить, да, є різні злочини, там можете не усвідомлювати, але тяжкі злочини дає можливості, скажімо так, це застосувати. Є покарання, яке не дає таке право судді застосувати це, а тому і там не буде такої реалізації. Це можливо тільки на незначні злочини. І вони там дуже доречні. Справді, коли людина потрапляє за грати, так, і якийсь строк відбуває, то вона виходить вже іншою. Дуже часто їм, з цим людям, які виходять, їм дуже важко потім жити в суспільстві, в іншому. Вони звикають до тих умов, вони за той час стають вже людьми, які побували в оточенні злочинців насправді. І якщо людина навіть хотіла щось добре зробити і виправитися, то от саме оте середовище, воно змінює її. І часто ми бачимо, коли людина скоює вже другий, третій, четвертий і так далі злочини далі, після того. Тобто ось тут якраз, можливо, треба можна було би переглянути ті законопроєкти, які є вже на сьогодні, які от ви казали, що сурові, досить таки консервативні, може так. Я думаю, що до цих випадків повинна бути інша програма, яка дає можливості цим особам вийти з в'язниці і, наприклад, отримати роботу, да, щоб в неї була психологічна підтримка особи, тому що від неї відвернуться друзі, родичі, таке інше. Да, бо в неї повинно бути хоч якесь нормальне житло, де не буде цих кримінальних елементів і таке інше. Тобто, повинна інша програма, як ми казали, цю людину з іншого середовища перекинути в друге, більш комфортне, більш якісне, більш, скажімо так, доброзичливе до неї. І тоді вона дуже швидко змінить свій світогляд, і у неї буде можливість змінити своє життя. А наразі все діє таким чином, що людина хоче і внутрішньо дуже бажає змінитися, йому складно, да? Йому складно знайти роботу, йому складно там знайти житло, таке інше, і він вимушений щось там зробити для того, щоб, скажімо так, отримати якісь гроші для того, щоб там прогодувати себе, таке інше. Ну, тобто, вони стаються, да, вони в складної ситуації можуть опинитися, якщо у неї немає підтримки родичів. І це такий ланцюг йде. А насправді, от як ви вважаєте, суспільство готове приймати тих людей, які вже побували, особливо це якщо колонії суворого режиму чи щось інше таке, тобто хто справді злочинець не, ну, потрапив там не на рік, не на два, не на три, так, а на більший строк, на більший термін. Ось чи готове суспільство українське до цього? Я думаю, що в більшості воно не готове, да, є кліше, яке, да, йде за людиною, і люди бояться таких людей, да. Ну, їх теж треба зрозуміти, але, як ми кажемо, ця програма відносно таких осіб повинна і включати цей аспект, да, і давати розуміння іншим, що з людиною втрапляються різні моменти, і людина навіть може бути осуджена незаконно, да, невірний вирок може бути, і тому необхідно з розумінням ставитися, нехай з обачністю, але з розумінням, да, надавати шанс цим людям, по-іншому на це дивитися. Так, справді у вас є величезний досвід роботи з людьми. Ви розумієте вже і психологію, взагалі наміри людей, які щось скоюють, щось, можливо, хтось таке не дуже складне скоює, хтось там інше покарання має, так і так далі. А як взагалі люди, чи вони готові, чи вони, коли вони вже розуміють оцей перелом, що сталося з ними, що вже назад немає пуття, що вже тільки треба відсидіти, так би мовити, так? То ось як це впливає на людину? Чи готова вона до того, що їй доведеться таки піти саме тим шляхом? Ви маєте на увазі злочинця, який в в'язниці, і яким чином він будує своє мислення. Так, таким чином, так. Тут багато залежить від людини.
Наскільки я знаю, багато тих, хто знаходиться у в'язниці, самі, маючи багато часу, вони читають різні книги. Да? І ці книги також в індивідуальному порядку дають усвідомлення, що необхідно щось змінити. Або також бувають випадки, коли ця людина потрапляє, скажімо так, внутрі, всередині в'язниці, середовище, яке її змінює на, скажімо так, не те, яке потрібно для неї, да? Стає ще гірше. Да? І навіть ми можемо звернутися до різних серіалів, фільмів, да, де людина з однією статтею сіла в в'язницю, вийшла і стала там кримінальним авторитетом. Да? Доля так у неї склалася, показує таким фільм, серіал таким, що це реальність. Да? Ця думка автора цього фільму, вона ж не взята там з голови. Це є якийсь приклад людини. Тому і тут дуже по-різному йде. Все залежить від людини. А як ви вважаєте, ось які б, на ваш погляд, було б оптимально от зараз для нашого суспільства? І чи от наскільки воно м'яке? Наскільки воно може і такі приміняти засоби? І наскільки воно може взагалі ставитись? Ми ж знаємо, скільки злочинців можуть бути неправильно оціненими, так? Тобто їхні дії неправильно оціненими. Ми ж розуміємо, якою є на сьогодні ситуація. Якщо так говорити правді, дивитись в очі, то ми знаємо, що у кого є влада, у кого є гроші, то ті можуть і не відбути те покарання, яке їм справді судилося би зробити. Ну, я думаю, що, по-перше, необхідно, щоб судова влада більш якісно працювала і працювала на аспектах, що прокурор повинен 100% довести вину, якщо там десь вбачається, але не на всі 100%, необхідно, не можна людину саджати у в'язницю. Необхідно, щоб прокурор якісно працював. Якщо прокурор довів вину цієї особи і людину необхідно піддати покаранню, то я думаю, що всередині в'язниці повинні інші правила, да? Тобто не на якийсь там тяжкий труд, да? А відповідно до його, наприклад, фаху, да? Якийсь там з вищою освітою людина піддана покаранню, бо вона повинна якоюсь відповідною працею займатися, да? А не там шити рукавички, таке інше. І необхідно, тобто, внутрі в'язниці, щоб вони відповідною діяльністю займалися, щоб людина там не стала, скажімо так, ще більшим кримінальним елементом, виходячи з тої обставини, в якій вона опинилася, для того, щоб в неї не включений інстинкт самозбереження, да? Тому що там пристосуватися до суспільства, яке там знаходиться, до його правил, таке інше. Тобто необхідно, можливо, більш детально підійти до того питання, до в'язнів, які там знаходяться. Він там повинен відбути покарання, але відбування покарання повинно і йому на користь піти, і на користь державі. Тобто його робота повинна бути дати можливість державі отримати якийсь зиск, да, відповідно до його можливості і самої людини не стати гірше. Ну ось так, справді, дуже таке суттєве зауваження. Я дуже дякую вам, пане Андрій, що сьогодні ми змогли поговорити на цю тему. Вона важлива в нашому суспільстві. І ми почули, скільки ж відгуків зараз отримала така пропозиція. Сподіваємося, що справді виправлення буде і виправлятися будуть люди, яким є шанс, в яких є ще той шанс, так, зробити і себе кращим, і взагалі навколо себе зробити кращими умови. Андрій Бєлік, адвокат, сьогодні був у нашій студії. Дякую вам. А ми зустрінемося за декілька хвилин.